Мої вітання, друзі! Свята все ще продовжується, і кожен з нас чекає на диво. Для кожного воно своє. Всі ми ростемо, змінюємось, навчаємось. Ось наші друзі з ФМ Галичина змінили склад ведучих та познайомили нас із ним. Також на благодійному заході «Різдвяні історії» вони збирали кошти на благочинність. Мене звуть Яна Бай, і я розповім, як це було. Не перемикайте! Отож, «Різдвяні історії» від радіо ФМ Галичина – це було незабутнє дійство. Короткі театралізовані вистави про дружбу, кохання, патріотизм, родинні цінності та командний дух, які, за словами організаторів, є у кожного із працівників колективу «Файного радіо». Ці історії втілили за участю дітей, адже саме ми найбільше віримо у дива, і саме з нами вони частіше трапляються, чи не так? Також героями міні-вистав були працівники радіо, а особливо нові ведучі. Вони колядували та віншували, дарували гарний настрій усім гостям заходу. Цікаво, що у цій казковій атмосфері презентації гості зібрали ще й для благочинності. Аби п'ятимісячний Андрій Косамбуру нарешті зміг почути колискові своєї матері, в рамках заходу збирали кошти на слуховий імплант для малюка. До доброї справи долучилось чимало відомих людей Львівщини. Також гостей заходу тішили своєю музикою гурт «Йорі Клоудс», гурт «Шистко», «Мія», «Віктор Винник», «Павло Табаков» і «Ліан Бенд». Підсумуйте, будь ласка, результати презентації «Різдвяні історії». Скільки грошей вдалося зібрати для Андрійки і чи все вдалося втілити? Мамі під час презентації ми вручили 11 020 доларів, але дуже багато і наших слухачів, і клієнтів, з якими ми працюємо, знову ж величезне дякую їм за це, перерахували кошти безпосередньо мамі на картку. Як відбувався відбір нових ведучих на радіо? Чи були якісь критерії? Критерії на радіо – це голос, це інтелект, це свого роду, як я кажу, такий розумовий стержень, який може відповідно розуміти слухача, бути на його хвилі. Однозначно, що це вибиралися люди, які є, скажімо так, цільової аудиторії, хоча б віком цільової аудиторії, яка є в радіо ФМ Галичина. А зараз ми зазирнемо за коліси ФМ Галичини та познайомимось із новим колективом. Робота кипить, а нові ведучі захоплюють своїх слухачів запалом та гумором. Добрий вечір. Привіт. Розкажіть, будь ласка, про свої перші тижні на радіо та як вам новий колектив? На радіо кожен тиждень він є перший. І кожен раз, коли ми заходимо в ефір, він для нас як перший раз. Ми, це тільки так здається, що ми не переживаємо, що ми не відчуваємо якихось таких емоцій, все йде такою накатаною схемою. Зовсім ні. Кожен вихід в ефір – це є наші емоції, які ми вкладаємо в кожне слово, яке слухають наші слухачі. Колектив дуже дружній, всі талановиті, всі творчі, кожна особистість неординарна. Розкажіть, яку програму ви ведете і чи маєте певний ефірний образ? Називається «Все включено» і це сімейне вечірнє шоу. Ми намагаємось бути такими, які ми є у житті. Я трошечки така білявка, напевно. Мирослав такий розумний чоловік, мужній. Ну ось і познайомились. Новим ведучим бажаю натхнення та креативу. А ось ви, друзі, пам'ятайте, дива трапляються. Головне – вірити. З вами була Яна Бай, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Зі святами вас! Па-па!